На пантеоні героїв Миколинецького кладовища демонтували плити на могилі Віталія Стадника. Прокуратура звинувачує державного реєстратора в тому, що він віддав Московському патріархату будівлю громади. Тернопільська волонтерка за пожертви підписує міни, які полетять в окупантів. Мати загиблого військового Тараса Щирби Надія каже, вона разом з іншими родичами загиблих влаштували чергування біля могили на пантеоні героїв Миколинецького кладовища. Ми зараз навіть не можемо спокійно приходити молитися, тому що такий інцидент на цвинтарі. Це не повинно так бути. Це зараз хлопці стоять в холоді, під такими обстрілами. І от якби їм сказати, що за їхніх побратимів воюють на цвинтарі, це просто невиносимо. О 7-й ранку демонтували гранітні плити на могилі Віталія Стадника – пантеону героїв. Директор комунального підприємства «Ритуальна служба» Сергій Тлумацький каже, надіслав родині Стадників лист-вимогу, щоб ті демонтували надмогильну споруду самостійно. За його словами, роботи біля цієї могили відбувалися без погодження з ним. Фундамент сам під надмогильну споруду поставлений без дозволу СКП «Ритуальна служба», без перепустки. Машина проїхала без жодних дозволів. Коли підійшла охорона, попросили припинити роботи, охорона не реагувала. Нами було повідомлено поліцію. Поліція призупинила, але знову ж таки ми собі навіть думали, що воно призупиниться, але ввечері ще таке долили якимось чином. Сім'я Стадників була попереджена і дали їм час до вчорашнього дня включно на демонтаж власними силами. Розробниця концепції пантеону героїв Дарця Веретюк каже, із проєктом погодилися усі родичі загиблих військових з Тернополя, окрім Стадників. Їм було повідомлено, що тут всі пам'ятники будуть однакові, уніфіковані, не було ще ніякого проєкту, але водночас їх попереджали, що тут всі пам'ятники будуть однакові. Якби вони хотіли якийсь індивідуальний, то їм пропонували місце зверху над пантеоном. На інше місце поховання їхнього сина не погодяться, каже Олег Стадник. Це є військове поховання. Він військовий, загинув на фронті. Чого він повинен за межами цього кладовища бути похований, коли він вже тут похований? Нехай. Олег Стадник каже, подали попередню заяву про забезпечення позову до Тернопільського адміністративного суду. Ширина гробу має бути метр на 20. У пантеоні 80 сантиметрів на 2. Перше. Друге, між ширина самої ділянки для поховання має бути 1,50 м. Тут 1,30 м навіть немає. Далі, між могилами по 50 сантиметрів повинен бути прохід. Тут це нічого не відповідає нормам. Керуються законом про похоронну справу, дійсно на звичайному цивільному кладовищі норми ширші. Тобто 150 на 2,10. Ми робили місце поховання 80 на 2,10 згідно, і додатково по двох сторонах клумби на зелені насадження. Про те, що були звернення від двох сторін, родини Стадників та комунального підприємства «Ритуальна служба» підтвердили у прес-службі Нацполіції Тернопільщини. Там вирішують питання про внесення їх до єдиного реєстру досудових розслідувань. За коментарями ми звернулися також до юристів. Є прийняте положення про порядок здійснення поховань на цьому кладовищі. Положення насамперед регламентує порядок, який потрібно виконувати. В іншому випадку немає змісту про утворення окреме кладовище, де з почестю і з певним особливим шаною будуть поховані хлопці і дівчата, чоловіки і жінки, які загинули під час війни з цим окупантом. Лілія Лобору, Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.
Вхід до Свято-Миколаївського собору в Кременці зачинений. На дверях розклад богослужінь. А з комина одного з приміщень, яке належить до собору, йде дим. Термін безоплатної оренди цих приміщень Православної церкви Московського патріархату завершився ще 12 лютого. Однак у власність Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника їх не передали, попри рішення обласного господарського, а згодом й апеляційного суду. Постанова апеляційного господарського суду, за словами адвоката релігійної громади парафії Святителя Миколая Іллі Серафимова, вирішили оскаржувати у Верховному суді. Будемо звертатися до Верховного суду і сподіватися на справедливе рішення. До будівель собору, який не хочуть покидати віряни УПЦ, у 2020 році приписали ще одну споруду, розповідає речниця обласної прокуратури Леся Горецька. Каже, прокурори Кременецької окружної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт щодо державного реєстратора, який безпідставно зареєстрував право власності на об'єкт нерухомого майна площею понад 500 квадратних метрів за релігійною громадою Свято-Миколаївського собору Тернопільсько-Кременецької єпархії УПЦ-МП. Цей чоловік у квітні 2020 року безпідставно зареєстрував право власності на об'єкт нерухомого майна площею понад 500 метрів квадратних по вулиці Шевченка, 55 у місті Кременець за релігійною громадою Свято-Миколаївського собору Тернопільської Кременецької єпархії ОПЦ Московського патріархату. Йому загрожує покарання у виді штрафу від 2000 до 4000 неподатковуваних мінімумів доходів громадян або виправні роботи на строк до 2 років. Справа ще одної святині Богоявленського жіночого монастиря в Кременці, де також завершилася оренда приміщень громадою Московського патріархату. Зараз в суді розповів адвокат Ілля Серафимов. Судове засідання було 16 жовтня. Воно було відкладено в зв'язку з тим, що ще є час на подання відзиву на позов, і цей час ще не сплинув, а засідання вже призначено. Таким чином суд надав можливість нам написати цей відзив і тому відклав розгляд справи. Ми спробували поспілкуватися з монахинями та ігуменою монастиря, однак говорити на камеру з нами відмовились. На камеру черниці розповіли, що електроенергії в них немає ще з 18 вересня, тож тепер користуються ліхтариками і генератором. Проблем з водопостачанням немає, оскільки на території є дві свердловини. Оксана Максимилюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Начальниця прес-служби Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич розповідає, як працює нова система оплати паркування. Є вільне парковочне місце, під'їхала машина. Я як водій ввожу в себе в додатку, є розділ паркування, і ввожу тут в додатку додати номер автомобіля. І ввожу свій номер, вибираю погодинне паркування. Геолокація визначає мені якраз найближче місце розташування, тобто що ви можете визначити свою локацію, де ви знаходитеся, або вибрати зі списку. Обираю паркінг, вибирається кількість годин, година там чи дві, і натискається обрати час. На електронну пошту, яка вказується, це є туди прийде квитанція про оплату. Натискаю ОК і мене перекидає на сторінку оплати, тобто далі оплатити. Мар'яна Зварич каже, муніципальні інспектори зможуть перевіряти, чи оплачене паркування, наводячи планшет на номер автомобіля. Як це відбувається, демонструє інспектор з паркування Сергій Фляк. Після того, як людина оплатила в терміналі чи через є Тернопіль програму, ми як інспектори можемо перевірити оплату даного автомобіля, просто вибравши відповідну зону парковки, навести планшет на автомобіль, він щитує номера і одразу зазначає час оплати. Ну, тобто до якої години автомобіль може знаходитись на даному паркувальному майданчику. За словами Мар'яни Зварич, перші 10 хвилин паркування є безкоштовними. Після першої перевірки автомобіля інспектори повертаються через 10 хвилин. Якщо паркування все ще не оплачене, водію випишуть штраф розміром 240 гривень. Ці гроші надійдуть до міського бюджету. Серед водіїв, яких ми зустріли, Валентина Кирик. Каже, оплачувати додатком зручно, бо не потрібно чекати на паркувальника. Плюс не завжди є час поцікавитись, куди сплачується це, чи дійсно сплачується, тому що ми даємо фізичну готівку і на цьому, в принципі, все. Водійка Таїсія Кривицька розповідає, звикла розплачуватися готівкою через паркувальника. Підходить людина, даєш їй гроші, хочеш квитанцію, вона тобі дасть квитанцію, не хочеш, то йдеш далі. Може через додаток, може молодь так користується, але я так рідко стараюся їздити.
У міській раді повідомили, оплата паркування через застосунок «Е-Тернопіль» стане доступною після оновлення застосунку. За 15 хвилин до закінчення оплаченого часу паркування водію приходитиме сповіщення. Замовник застосунку – Тернопільська міська рада, каже Мар'яна Зварич. На запитання, скільки коштувала розробка, вона відповіла так. І враховуючи те, що окрім технічної роботи ще є багато документальної роботи, це і проходження фінмоніторингу, це і укладання додатково багато договорів для того, щоб працювали і платіжні термінали, і працював мобільний додаток, і була платіжна система, використовувалася в самому додатку. А ну, взагалі сума фінансування завжди йде в комплексі, тому що це не на один окремий проект. Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Сіміни відправляю хлопцям. В відмінному вигляді, навіть ще кращому. Хлопці, до речі, дуже люблять читати привітання, які я пишу. От. Їм дуже цікаво, хто ж задонатив і хто ж підписав цю міну. Тернопільська волонтерка Ольга Данченко підписує міни за донат. За виручені гроші купує дрони та ремонтує автомобілі для 2-ї роти 2-го батальйону 67-ї окремої механізованої бригади ДУК. Залишити повідомлення на міні, яку використовують українські військовослужбовці, можна за 500 гривень, розповідає Ольга. Каже, підписала вже 50 мін. 82-ї міни, на жаль, це рідкість, але це те, чим ми воюємо. Це така наша сама ефективна зброя. І ситуація сьогодні і останній тиждень дуже складна. Ось буквально за півгодини приїжджає новатор, забирає зараз міни на позиції, доставляє хлопцям. І відповідно, в свою чергу, я мушу продумувати, як збирати донати для хлопців. Я просто йшла в нас по дворі на штабі, побачила, що є ці міни, і вирішила, блін, круто, можна підписувати міни за донати. Це спрацювало, люди кидають донати. Оля, твоя міна. Я працював до війни у цьому магазині. У мене були свої клієнти, свої друзі тут на ринку, дуже багато. Навіть кум, всі були з ринку. Але трошки прийшлося поїхати за кордон, дещо побачити. Але друзі тут на місці лишились. Тому я завжди сюди приходжу в гості або навіть дещо, якщо треба, допомогти. Олександр Лихошерст – командир артилерійського розрахунку. У грудні 2022 року добровольцем приєднався до 67-ї бригади добровольчого українського корпусу. Я затримався дуже надовго, про що я шкодую. Я запізнився майже на рік війни. Моя війна почалася 1 грудня 2022 року. Але як показав час, це все було недаремно. Я встиг на навчальний процес, на підготовку, і все склалося, як має бути. Олександр Лихошерст каже, до початку повномасштабного вторгнення залишив роботу на ринку та поїхав за кордон. Про війну дізнався, коли був у Польщі. Я сам побачив інтернет, все показав. Поки я збирався, вияснилось так, що неможливо просто поїхати з цієї роботи, і прийшлось трошки затриматися. Чоловік каже, проходив підготовку на Львівщині. У 2000 році служив в армії, тому досвід в артилерії вже мав. Минаючи всю Україну, минаючи вже на сході розбомблені міста, ми шукали, де нам треба зупинитися. І тоді я вже побачив те, чого не показують по телевізорі. Розвалені 9-поверхові будинки, такі, як в нас в місті Тернополі, такі звичні для ока, і 5-поверхівки, повністю без під'їздів. Більше року Олександр Лихошерст воює на Бахмутському напрямку. Там розрадою справді був гумор. Не знаю чому. Це був новий, цікавий гумор. Місцями трошки, можливо, чорний такий. Але це дуже тримало бойовий дух. Чоловік каже, на передовій почав готувати для побратимів. Найчастіше готує домашні страви та десерти. І мені мої друзі подарували шеврон. Такий смішний. Ніхто не жарить так, як я. Так що я освоюю ще одну таку роботу. Вчуся і борщі варити, і голубці ліпити. Олександр Лихошерст розповідає, пішов на війну заради 15-річного сина. Але я пішов на ту війну ради того, щоб не прийшлося нашим дітям це пережити, скажімо так, і в цьому участвувати. До всього треба бути завжди готовим. Мій син це розуміє. Плани одні, щоб війна закінчилася нашою перемогою. Це саме основне. І докласти всіх зусиль, і щоб це було справді гарно, яскраво, і щоб це було всім зрозуміло, що от вона перемога. Наталія Бунчук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.
дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.